3 місяці до саміту. Чого чекати? Провідні американські видання пишуть цими вихідними про дискусію, що триває зараз між союзниками по НАТО. Країни Альянсу визначаються, щодо яких дій стосовно України є консенсус, що будуть готові запропонувати Києву. Гучна публікація вийшла у свіжій «Нью-Йорк Таймс», і російські ЗМІ вже навіть спробували подати цю статтю як доказ, що Україну взагалі не візьмуть у НАТО. Це точно не так, а от що саме прогнозують зараз, і ця й інші американські газети, з'ясовував Дмитро Онопченко. Він зараз з нами на прямому зв'язку з Вашингтона. Дмитре, ми тебе вітаємо. Я знаю, що ти з багатьма людьми зв'язувався зараз, від експертів до авторів статті. Що вони кажуть? Саш, ну я хотів би почати якраз тієї дуже резонансної, гучної статті «Нью-Йорк Таймс», оскільки вже про неї багато пишуть і навіть цитує багато російська преса, кремлівські ЗМІ. Ну ось, наприклад, подивився агентство ТАСС, пишуть вони, цитую, газета начебто пише, що у НАТО немає взагалі бажання приймати нового члена Альянсу. Ну, це видають бажано за дійсне. Я не тільки прочитав статтю, я зв'язався з її авторкою. Вона, на жаль, зараз в дорозі, вона не може до нас приєднатися в ефірі. Втім, хотів би вам пояснити основні меседжі, бо там багато що цікавого, багато що нового. Ну, отже, поговоривши із багатьма джерелами, як в Європі, так і у самих Сполучених Штатах, поговоривши з американськими урядовцями, «Нью-Йорк Таймс» дійшла висновку, що Вашингтонський саміт НАТО, і тут увага, тут важливо, вірогідно, не стане початком офіційних переговорів щодо вступу України до Альянсу. Це цитата. І ще одна цитата. Натомість Києву можуть запропонувати певну дорожню карту. Ну, я пропоную поки що послухати фрагмент з цієї статті і потім поясню. Чого хоче Україна, так це формального запрошення до НАТО. Але чиновники Альянсу погоджуються. Цього не станеться під час урочистостей, запланованих у Вашингтоні в липні. США та Німеччина, як і раніше, виступають проти того, щоб у Вашингтоні запропонувати Україні розпочати переговори про членство. І вимагають, щоб це питання зняли з розгляду в липні. Але вони хочуть надати Україні конкретні зобов'язання, які здатні виконати. Ну, тобто, якщо розібратися, дійсно звучить меседж, що у липні офіційні переговори щодо вступу не розпочнуться. Але, ну, погодьтеся, це ж не новина. І Сполучені Штати, американські чиновники, і Брюссель, чиновники штаб-квартири НАТО заявляли неодноразово, що процесу вступу України до НАТО, фізичного процесу, не буде, доки триває війна. З дипломатичних джерел я дійсно тут у Вашингтоні чув певну ідею про певне запрошення України до НАТО, наприклад, у формі декларації саміту. Тобто, щоб було щось більше, ніж просто проголошена політика відкритих дверей. Втім, теж погодьтеся, це ж не одне і те саме, ніж вступ до НАТО, чи навіть формальний початок вступу, переговори про членство. Про них питання ніхто не ставив, це неможливо, поки тривають бойові дії, це зрозуміло. Ну і якщо, як пише «Нью-Йорк Таймс», ще одна цікава цитата. Вашингтон і Берлін шукають формат для того, щоб оголосити на саміті у Вашингтоні про ці конкретні зобов'язання. Ну, то тоді яка насправді різниця, як назвуть цей конкретний документ? Буде це план, буде це певне зобов'язання, буде декларація, буде дорожня карта? Ну, різниця ж тільки в назві. Важливо, якою буде конкретика. Більше того, варто розуміти, і це теж важливо, це я чую від американських чиновників, що до саміту ще залишаються 3 місяці. І ці переговори, які зараз тривають, вони абсолютно попередні, коли сторони просто заявляють свої позиції, але це робиться виключно для дискусії, тобто це не остаточно. І ось навіть меседжі, якими американські чиновники теж поділилися з «Нью-Йорк Таймс», це лише те, що вони зараз обговорюють зі своїми європейськими партнерами. Ну і саме тому було прийнято рішення, в принципі, це на камеру під час брифінгів не коментувати, тому що все абсолютно попередньо. Якщо говорити, чого очікувати від Штатів, то певний натяк якраз дав зараз держсекретар Блінкен, він каже про необхідність створити передумови для повноцінного членства, надаючи Україні підтримку. Давайте послухаємо. Пряма мова. Ми підтверджуємо, що майбутнє України в НАТО. Наша мета зараз – це створити міст до повноправного членства України, пропонуючи їй додаткову підтримку та тіснішу співпрацю у міру того, як Україна проводить реформи, які необхідні для вступу до Альянсу.
Але так само варто розуміти, що це все ж таки лише самі пропозиції, те, що озвучують сторони, те, що озвучують, ну, а далі має бути певний консенсус серед членів НАТО. Так само, поки немає спільної позиції, немає остаточного рішення і немає консенсусу щодо майбутнього Рамштайнської групи. Тут цікава ситуація, насправді про неї говорили, що називається, не на камеру. Ця публікація New York Times вперше робить цей процес публічним, і зараз газета повідомляє, що європейці стурбовані перспективою приходу Трампа до влади і таким чином пропонують Сполученим Штатам передати координацію над Рамштайнською групою від Пентагону безпосередньо до штаб-квартири НАТО. В тій самій публікації навіть йдеться, що у Вашингтоні не готові до такого кроку. Експосол Сполучених Штатів при НАТО Іво Дадлер, людина максимально поінформована, людина, яка задіяна зараз в багатьох консультаціях, в багатьох переговорах, повідомив New York Times, що у Штатах цю ідею зустріли скептично, хоча і не хочуть критикувати вголос. Тож координацію зберігатимуть Сполучені Штати, зберігатиме особисто міністр оборони Ллойд Остін. Американські військові мені розповідали, що він ставиться до цього як до власного проєкту, знаєте, до такої спадщини, завдяки їй, завдяки чому, зокрема, він зможе увійти в історію. Тобто він особисто координує і проведення, і питання, і навіть залучення учасників до кожного чергового Рамштайну. І ще одна дуже цікава дискусійна ідея, я думаю, що у вас буде можливість навіть її, можливо, в студії з експертами обговорити. Одразу кілька впливових відставних чиновників мені підтвердили, що ця ідея з'явилася, що це обговорюється. Це пропозиція розглянути варіант, коли натівська безпекова парасолька буде розгорнута не над всією територією України, а безпекові гарантії НАТО будуть дані лише щодо тієї частини території, яка на момент певний, наприклад, вступу в НАТО або початку переговорів, буде контролюватися Україною. Тобто та територія, яку Київ контролюватиме на момент вступу в Альянс. Дуже важливо, що це не означає відмови від якихось територій, як це, я думаю, намагаються подати, чи будуть намагатися подати. Тобто ідея в тому, що Україна все також боротиметься за повернення окупованих територій, але НАТО теоретично могло би піти за німецьким сценарієм. Пам'ятаєте, коли спочатку безпекові гарантії отримала лише Західна Німеччина, ну і потім, через багато років, коли Німеччина об'єдналася, то натівська безпекова парасолька, вона її розгорнули вже над всією німецькою територією. Цікаво теж, я днями говорив про це із екс-заступницею Столтенберга. Пані Роуз Готтен-Меллер сказала мені, що чула про такий варіант, каже, що за нього дуже активно агітують. Вона особисто поки не за, не проти, але вона каже, що до нього теж варто придивитися. Давайте теж послухаємо, цікава думка. Я думаю, це чудовий приклад того, що історично відбувалося, коли Федеративна Республіка Німеччина, так звана Західна Німеччина, перебувала під безпековою парасолькою НАТО. Але, звичайно, не Німецька Демократична Республіка, колишня Східна Німеччина. А коли країна була об'єднана після закінчення Холодної війни, тоді вся Німеччина отримала гарантію союзників по НАТО щодо стримування і оборони. Є й інші приклади, яскраві щодо Корейського півострову. Протягом багатьох років Республіка Корея – партнер США, серйозний союзник, якого Америка має намір захищати, якщо вони зазнають нападу. Але ця країна вже більше 70 років розділена з КНДР, північною частиною. Отже, на цей момент існує кілька прецедентів, і їх варто розглянути зараз. Але дуже важливо тут розуміти, що ця дискусія щодо німецького або корейського варіанту для України – це поки що дискусія лише на рівні експертів. Джерела в американських дипломатичних колах мені підтвердили, що на переговорах між союзниками, цих неформальних, поки не публічних переговорах щодо підготовки саміту, цей варіант офіційно не розглядають. Це поки не є в порядку денного Вашингтонського саміту. Ну, а в будь-якому разі варіант, про який поки що говорять лише не публічно. Ну, і звісно, ще раз підкреслюють, що б там не пропонували експерти, навіть імениті експерти, в першу чергу радитимуться якраз з Україною. Колеги, Київ. Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, це був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко.